Скупчика голосів затримали 19 листопада в Ужгороді. Чоловік пропонував по 500 гривень за голос. Розробив схему підкупу виборців, яку намагався реалізувати напередодні другого туру голосування на посаду міського голови, яку викрили правоохоронці. Залучив голову одного з ОСББ міста і пропонував чоловіка, аби той знайшов людей, які за 500 гривень за голос готові віддати свій голос на користь одного з кандидатів. При передачі 12 тисяч гривень, які призначалися для підкупу 24 осіб, чоловіка було вчора викрито. У ході досудового розслідування кримінального провадження, розпочатого прокуратурою за частиною 4 статті 160, тобто підкуп виборців, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 5 років. Наразі тривають слідчі дії, з'ясовуються всі обставини правопорушення, встановлюються інші особи, причетні до злочину.